І повертаємося до селища, до якого прикута увага усієї України. Сьогодні обрали запобіжний захід для одного з 24 новосанжарівців, затриманих після сутичок з поліцією. Володимира Сіренка звинувачують у наїзді автівкою на копів, які відтісняли агресивний натовп у день прибуття автобусів з евакуйованими з Уханя. Розслідування сутичок контролює Рада нацбезпеки і оборони. Секретар РНБО повідомив про те, хто підбурював людей до протестів. Більше розкаже кореспондентка сьогодні Олена Орлова. У залі суду, де новосанжарівцю оголошують підозру у спробі наїхати автівкою на копів, його односельці прийшли підтримати Володимира Сіренка. Його разом з 2 десятками протестувальників затримали під час сутичок з поліцією. Сіренко – єдиний, кого залишили за ґратами. Зв'язкою сили спрямував вказаний транспортний засіб на працівників поліції. При цьому Сіренко виконав всі дії, які вважав необхідними для доведення злочину до кінця. Я під'їхав, зупинився. 2-3 метри до працівників поліції. Відкрив двері. Говорю, ребята, я проїду, можна? І більше нічого не пам'ятаю, мене поставили на коліна. Експертиза у крові водія виявила алкоголю у 6 разів більше норми. Хоча підозрюваний і його дружина заперечують, що той взагалі пив. Ви були в стані алкогольного сп'яніння? Ні. А як ви можете пояснити той факт, що відповідно до взятих вас аналізів ви були в стані алкогольного сп'яніння, на вас складений протокол про те, що ви знаходилися в стані алкогольного сп'яніння? Після затримання, коли йому було дуже погано, він був весь червоний і губи червоні, це не свідчить про алкогольне сп'яніння, це свідчить про повишене давлення. Сіренку інкримінують замах на вбивство поліцейського. І попри те, що на поруки односельця були готові взяти місцеві депутати та селищна голова, суддя вирішив залишити Сіренка на 2 місяці під нічним домашнім арештом. Розшукує поліція і провокаторів, які орудували в натовпі, коли їхала колона з евакуйованими з Уханя. Служба безпеки МВС займається цими справами, тому що, знаєте, у нас є такі професійні вже, скажімо так, підбурювачі, які з'являються, вже титушки, це вже була така, знаєте, вже трошечки ми про них забули. Це вірусологи в спортивному обладнанні. Є професійні, скажімо так, провокатори, які займаються цим питанням. Провокатори не місцеві, але звідки саме не розголошують, поки триває слідство. Крім того, розпочали кримінальне провадження за статтею про дискримінацію, коли через свідому дезінформацію та підбурення українських громадян хотіли залишити без медичної допомоги. Будуть нести відповідальність за цією статтею, можливо, за іншими статтями, в тому числі ті, хто підбурював до такого нелюдського ставлення до громадян і в інших областях України. Тим часом у Нових Санжарах до просвітницької роботи серед населення, яке лякає той коронавірус, долучилися священники. Сьогодні представникам всіх конфесій району і області роздали роз'яснення від Міністерства охорони здоров'я, щоб святі отці розповіли вірянам різницю між карантином та обсервацією і про те, що вірус не розповсюджується у повітрі. Завтра у нас воскресенье. Мне сегодня, с вчерашнего дня звонят и спрашивают ваши отношения. Мы будем призывать быть людьми, в любви поступать, заботиться. Із Полтавської області Олена Орлова, Павлина Василенко. Новини сьогодні.